Около 2 месяцев назад моя старшая дочь Анна, которой 6 лет, проходила вакцинацию от полиомиелита, которая прошла успешно. У меня возникает вопрос, на что необходимо обратить внимание в вакцинационном кабинете для того, чтобы удостовериться, что вакцина сертифицирована и содержится в надлежащих условиях. Медичний працівник зобов'язаний вам надати сертифікат, який підтверджують якість вакцини, надати інструкцію до використання вакцини. Ви можете ознайомитися з місцем зберігання вакцини і перевірити температурний режим. Вакцина повинна зберігатися в холодильнику при температурі плюс 2-8 градусів.